хлопців загинуло, двоє потрапило з переохолодженням до лікарні, а в реанімаційному відділенні опинилася дівчина після утоплення. Такі наслідки дорожньо-транспортної пригоди на Тернопільщині. Аварія сталася 9 квітня о 4:30 на автодорозі з Бараш-Підволочиськ, що біля села Медин Підволочиського району. На момент ДТП в автівці перебувало разом з кермувальником шестеро людей. Водій автомобіля Audi A6 1998 року народження, уродженець Підволочиського району, при проїзді ділянки з ухилом на спуск та поворотом не обрав безпечної швидкості, виїхав за межі проїзної частини та перекинувся, в'їхавши у став. На момент ДТП в автівці перебувало з кермувальником шестеро людей. Водій та двоє пасажирів 2001 та 1995 років народження загинули на місці події. Ще троє пасажирів отримали тілесні ушкодження. З них два хлопці переохолодження, а дівчина перебуває в реанімації. Її відкачали після утоплення. На даний момент подія внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 286 частиною 3 Кримінального кодексу України. Зараз триває слідство. Наразі здоров'ю дівчини нічого не загрожує. Вона перебуває в реанімаційному відділенні Підволочиської районної лікарні. Двоє хлопців написали заяву про те, що вони відмовляються від госпіталізації. Їх відпустили додому. Два хлопці, які відмовилися від госпіталізації, але попередньо буде оглянуті лікарем. Стан їх стабільний. Відповідно, написали відмову щодо подальшого лікування в стаціонарі. Зараз на стаціонарному лікуванні в відділенні реанімації знаходиться молода дівчина, стан її середньої важкості, аспіраційна пневмонія.